курси з вивчення навичок до медичної підготовки і тактичної медицини мають неабиякий попит на сьогодні і мають велике значення, особливо для тих, хто їх пройшов, тому що це насправді ті знання, які ви зараз можете примінити. Отож, сьогодні до нашої студії ми запросили людину, це військова людина, це от хлопець, який і в мирному житті, і зараз у війну знає, що потрібно робити, коли стається якась біда і небезпека. Отож, Сергій Лінник, інструктор з тактичної медицини та домедичної допомоги. Пане Сергію, ми раді вас бачити у нашій студії. Дякуємо, що прийшли, знайшли час. Отож, на сьогодні це дуже важливо мати такі знання. Це знання з домедичної підготовки, з тактичної медицини, адже ми кожного дня зіштовхуємося з небезпекою і повинні знати, як реагувати і що робити. Отож, які, на ваш погляд, знання зараз найнеобхідніші, от вже маємо досвід. Якщо, по-перше, коли тільки почалось вже таке масове вторгнення, і коли ми почали думати про це, ми ще не зовсім розуміли і знали, а зараз так. Ми вже знаємо. Отож, що зараз ви даєте тим людям, які приходять на курси? Зараз, ну, по-перше, да, ми проводимо курси по тактичній медицині і до медичної допомоги цивільним. Тобто ми готуємо і військових, і звичайних людей, котрі кожного дня ходять повз нас, да, по вулицях міста. Перш за все, люди повинні вміти зупиняти масивні кровотечі. Як показує практика, і взагалі ми знаємо, що людина від масивної кровотечі може померти за 3 хвилини. Тобто в нас є дуже мало часу, щоб врятувати її. І всі курси, котрі проводяться, вони більш всього направлені на те, щоб навчити, дати людині ті навички, котрими вона може їх застосовувати в повсякденному житті, вдома, на вулиці, військові, на передовій. Да? Це зупинка кровотеч. Ми всі знаємо про те, що з 14-го року, да? Про те, що є такі турнікети. Всі знають, всі кричать про них. Але хто має вдома турнікет? Ну так, а до речі, ще й дефіцит був турнікетів. Так. Зараз, може, якось вони там то з'являються, то знову щезають. Тобто турнікети дуже часто неякісні, і так, це теж проблема. І на сьогодні ми, звичайно, повинні розуміти, що окрім турнікету, ще треба щось мати, так? Ну, якщо у вас є він, то добре, якщо він якісний, так? А якщо немає, або він не дуже якісний, то ви повинні розуміти, як зробити це без турнікету. Так, ми навчаємо людей, тобто ми розповідаємо, як відрізнити якість від китайської. Ми розповідаємо, як взагалі їм користуватися, як правильно їм його накладати, як швидко людина повинна це зробити. Якщо вже у людини немає людина змоги купити собі турнікет, так, він не дешевий, але він допомагає. А ми навчаємо людей робити тампонадо, тобто звичайний бінт, котрий продається в нас в аптеках, в тому ж АТБ він продається, да? Людина повз нього ходить кожного дня. Як за допомогою нього зупинити кровотечу, зробити це якісно, правильно. І головне, людина навчиться це робити, і в неї це буде. От ми бачимо зараз ті світлини, фото, де ви це вже можете робити, примінити на практиці. От скажіть, будь ласка, чи ваші знання люди використовують і чи є у вас вже дані, коли люди почали активно користуватися ними? Так, у нас є дані. Тобто в нас є люди, да, ми постійно з ними товаришуємо, вони дзвонять і кажуть велике дякую за те, що навчили. От, бо дійсно ті, хто зараз там на передовій, да, багато хто не вмів. Багато хто вмів, але забув. І ми постійно намагаємося робити тренінги, щоб люди приходили, виїжджаємо, да, вчимо військових, дивимось, які в них турнікети є, а у більшості це Китай. Угу. Тобто волонтери, да, вони допомагають, але дуже багато і підробок, котрі дуже важко відлічити. А ще й просто так купують найдешевше, але воно ламається, і є вже статистика, є вже дуже поганий опит, коли дійсно люди допомагали. Так, але ціна життя це там 600-800 тисяч гривень. Да?
якщо порівняти, да, ціна життя людини і ціна життя турнікета, це, ну, зовсім їх порівнювати не можна. Так. Але, ну, є такі випадки, коли дійсно могли, але щось пішло не так. Бачите, розраховувати на неякісні турнікети, краще взагалі цього не робити. Вже ви будете знати, що його немає, і це буде, мабуть, краще, аніж ви будете розуміти, що можна було би, а тут така от ситуація. Ну, я не знаю, мені здається, що просто треба одразу купити якісне, подивитись на нього, зрозуміти, що там не так, чи що так, і все. Ви при собі його маєте, ви вже знаєте, як ним користуватися. Ну, треба ще знати, як їм правильно користуватися, і вміти це правильно зробити дуже швидко. Скільки дається часу для того, щоб, ну, навчитися швидко користуватися? От за ви, коли проводите тренінги, дивитесь на годинничок, так? Скільки секунд чи хвилин, от як людина повинна впоратись? Ну, дивіться, будь-який навичок людина усвоює, коли зробить десь 10 повторів. Тобто, якщо людина взяла турнікет, 10 разів його склала правильно, наклала собі на руку, на ногу, потім зробила це за якийсь час, да, ми постійно на наших тренінгах засікаємо. І, в принципі, от 10 повторів людині вистачає, щоб м'язова пам'ять, да, вона спрацювала, і людина потім вже на автоматі починає все це робити. Ну. Тим більше, коли розуміють, що ціною життя тут є, то вже навіть хто і не знав, то буде намагатися щось робити, але коли знали правильно, то це взагалі дуже велика перевага. А з приводу таких знань, які ви даєте, чи може потім людина їх використовувати, наприклад, у госпіталі, допомагати? Дивіться, у госпіталі більше потрібні люди, котрі все ж таки закінчили медзаклад. Тобто повинні бути базові навички медичні якісь, так? Але зараз є курси підготовки військових медиків. Це проводиться на базі ЗСУ на полігонах, де вчать повноцінно, тобто це не день, не два, не три, це місяці там. От, і люди проходять, але ми повинні розуміти, що це бойові медики, котрі там на передовій. Тобто тактична медицина – це не цивільно зовсім. Вона дуже сильно відрізняється. І якраз там можливо підготовити, да? Але людина, коли вже в госпіталі, це починаються там якісь перев'язки, може хірургія якась, да? І навчити людину за дуже короткий термін неможливо взагалі. Угу. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Пане Сергію, будемо далі говорити. З приводу найважливіших, на ваш погляд, знань, деякі люди приходять, які взагалі боялися торкатися, і ось ви проводите такі дуже складні навички, так, даєте. Ну, складні операції треба зробити, особливо, коли зупинка кровотечі. І ми розуміємо, що є манекен, що тут нібито все це муляж, так, але це ж може бути і насправді. Тобто перебороти отой страх – це для вас як? От, наскільки це важливо зробити в першу чергу, щоб людина могла прийти і не боятися вже ні крові, нічогось ще іншого, а просто робити свою справу машинально, але швидко, щоб максимально допомогти людині? Дивіться, ми постійно на курсах, ми постійно людей підготовлюємо. Тобто є такі в нас вправи, да, і психологічно в тому числі. От, коли ми людину можемо штовхати, щось там кричати їй на вуха, да? Людина там манекен, да, лежить, тобто ми можемо щось робити, там на телефоні щось включати, да? Як людина кричить, б'ється там. Тобто все, що може бути от в реальному житті. Людина не буде просто так лежати і кричати, да, допоможіть, будь ласка, я не буду вас чіпати. Тобто ми якомога більше намагаємося зробити такі життєві ситуації, да, і показати. Дуже складно в психологічному, да, плані працювати. Да. Люди, хтось боїться крові, хтось кричить, я нічого не боюсь, але я буду зараз щось там робити, я бачив, там зараз я щось зроблю. І робить неправильно. І це треба перевчити людину, показати, як правильно. Дуже складно ми нещодавно проводили для дітей-переселенців, ВПО, у центрі матері і дитини, і для них проводили. І діти, котрі це все пройшли, тобто Маріуполь, Краматорськ, да, вони це бачили своїми очима, дехто навіть спасав своїх батьків. От. І це дуже жахливо, це дуже, дуже важко, коли ти дитину намагаєшся навчити, а вона каже, я все це бачила,
я це робила, в мене були руки в крові, я намагалася там врятувати або врятувала, да, батьків. От. І це, ну, це дуже важко. Але, розумієте, підхід до дітей теж треба мати, розуміти їх і допомагати. А от який підхід для дітей ви обрали? Адже він повинен бути зовсім інший і не такий, так, як для дорослих. Та й взагалі, знаєте, зараз для дітей, ну, це навіть більше, ніж випробування. Я не знаю. Так. Наші діти вже стільки всього бачили, чули, і просто жахи з ними сталися. Мабуть, жодні діти, ну, немає таких дітей. Ну, в світі, звичайно, багато чого трагедій різних. Але те, що українці зараз переживають, то взагалі. Ну, це ми намагаємося зробити це в більш вигровій формі. Але ми розуміємо, що, ну, ці діти багато чого пережили. І дуже часто у нас діти плачуть, от, коли це роблять, бо хтось ще може коментарі якісь давати. От, але, ну, намагаємося заспокоїти. У нас є психологи, котрі працюють. От, тобто ми залучаємо їх, ну, розуміє, куди ми будемо їхати і які ситуації, в принципі, можуть бути. Але я думаю, що навіть якщо, знаєте, ми почали дітей навчати, да, то, мабуть, наступне покоління виросте дуже гарним. Ну, сильним, так, сильним, це точно. Підготовленим до всього. Так, випробування ці не дарма для нас, мабуть, чомусь. І, знаєте, коли українці вже розуміють ціну цьому всьому, так, то ми вже будемо навчені усьому, що треба. Так. Пане Сергію, з приводу тих тактичних знань, про які ви вже почали говорити, зупинка крові, так? Які ще важливі? Окрім зупинки крові, ми ще розуміємо, що треба готуватися і до ракетних обстрілів. Треба готуватися, так, до того, де ховатися. Ну, дві стіни, це вже як люди вже знають і вивчили це все. Але все одно є ймовірність того, що можуть бути ушкоджені ці дві стіни. Так. І тоді що робити? Чи є ймовірність і чи є на вашій практиці якийсь досвід, який міг би допомогти врятуватися і в таких випадках, в таких ситуаціях? Ну, дивіться, я не експерт у цих випадках, да, у цих ситуаціях. Я, ну, не можу нічого порадити. Є досвід, котрий ми можемо читати там в інтернеті, да, якісь статті американські, наші теж військові можуть давати. Я не експерт у цьому. Але, ну, те, що каже там дві стіни, да, якісь підвали, да, укриття. Тобто ми повинні знати, як, по-перше, де вони знаходяться, як туди швидко-швидко дістатися і що там робити. От. Угу. І це все повинно бути підготовлено. Тобто не просто ми зайшли кудись і сидимо. Сидимо, чогось чекаємо. Да? Ми не знаємо, скільки ми там годин або днів будемо там сидіти. Ну, у нас переважно такі пункти і є на сьогодні. Так, тобто просто пункти, а ви з собою що взяли, тим і користуйтеся. Так, і насамперед хочу зауважити те, що оті рюкзачки, угу, котрі всі збирали, це дуже важливо. От, це дійсно дуже важливо, і коли все це починалося, да, я собі, дружині, дитині це все зібрав, і ми, в принципі, готувалися до всього цього. І все, що ви туди покладете, да, ото у вас і буде. От, оце дійсно. І на всіх тренінгах ми розповідаємо про те, що у вас в сумці, або ви, нормальна людина, купила собі аптечку, правильно, да, або склала її собі самі, те, що ви туди поклали, оте вас врятує. І в момент, коли, не дай Боже, воно прилетить десь щось, да, і з вами буде така ситуація, всі аптеки навкруги будуть зачинені. І все, що з вами буде в той момент, ото все ваше, це ваше життя. Ну, ось, якщо вже так, і треба, знаєте, не розкладати ще той чемоданчик. У нас взагалі тут ситуація, ми кожного дня повинні бути готовими, кожної хвилини. То скажіть, будь ласка, що ж класти в аптечку? Ну, і ще раз нагадайте, бо багато людей собі поклали, потім розібрали, потім, знаєте, як воно життя продовжується, знову складали, знову розбирали. Постійно щось треба, так? Тому що це повсякденне життя. Але та аптечка, мабуть, повинна бути НЗ.
Ну, просто так. Її не чіпати, нехай вона лежить у вас і просто приготуйте її. Хай ви потім, коли вже все закінчиться, потім будете її розбирати. Зараз не треба цього робити. Так от, що туди покласти? На дивіться. Ваш професійний погляд. Все, по-перше, все, що може зупинити кровотечу. Це турнікет. Якісний? Це якісний, так. Це гемостатичні бінти, котрі можуть зупинити кровотечу. Це звичайні бінти, котрі теж можуть зупинити кровотечу. Це ізраїльський бандаж, котрі теж вам допоможуть. Це тактичні ножниці, якщо є, да, змога, вони небагато коштують. Вони так, вони незвичайні, але там 100 гривень це з головою їх ціна, щоб ви могли там розрізати щось, так, із одежі. В принципі, це, знаєте, такий мінімум-мінімум, угу, котрим можна там продовжувати дуже можна багато, там приходити до військових, у військових трішки більше там. Але для цивільних, да, оце мінімум, котрий треба. Причому моя порада не один турнікет, а хоча б три, щоб у вас були. От, будуть запасні, будуть ще, щоб вони просто були. Не треба там їх підготовка там якась є, на Ютубі показують, там розкрили щось там. От він запакований, ви поклали в аптечку і все. І головне те, що якщо ви придбали собі турнікет, він у вас, ми називаємо так, бойовий. Тобто ви будете його використовувати тоді, коли треба буде, а не тренуватися. Якщо ви хочете вдома тренуватися, купіть собі тренувальний або такий ж самий, але вже тільки для тренувань. Угу. От, бо вони, турнікет, в принципі, він одноразового використання. Тобто його неможливо там по 10, по 20 разів крутити. Купили собі учбовий і тренуйтесь. Так, а це все, що стосується зупинки кровотечі, ну це, мабуть, так найрозповсюдженіші так. Ті травми і ушкодження, які можуть бути. Окрім таких іще, це те, що потрібно для цивільних. Якщо людина, наприклад, під завалами, то її не чіпати ні в якому разі. Так? Так, ну, це не можна робити, тому що ми можемо навпаки нашкодити людині. Так? Ми викликаємо спеціальні служби, які можуть це робити. Це швидка, це МНС, це ті рятувальники, які знають і які так. Пройшли вже не просто курс, а які мають досвід. Тобто це ті люди, на яких можна покластися. Самим цього робити ні в якому разі не можна. Що ще не можна робити, аби люди собі не нашкодили? Дивіться, ще є такі травми, як опіки. Да? І всі в нас чомусь вважають, що якщо опікся, треба біжати за тим пантенолом, щось там собі наробити там, і все. А опіки – це дуже така штука, теж небезпечна. Треба вміти з ними працювати, да? Тобто опіки є різні в нас. Да? А звичайно, побутові, те, що ми там можемо отримати опік просто в холодну воду, в проточну холодну воду, руку поставили там, чи на кінцівку і просто потримали. Mm-hmm. От. Якщо це вже хімічні опіки, да? Це вже складніше. На передовій нас всі як бачать, да? Там фосфорні бомби. От. Це зовсім така штука, котру дуже складно зупинити саму реакцію, да? Але можливо. Тут треба не дати, щоб кисень поступав. Угу. От, треба, ну, є спеціальні зробити. Засоби, які допомагають, так? Да, обробити. Ну, землею взяли, засипали. Ну, ага. Це, знаєте, такий, от, ну а що робити, якщо нічого немає? Да? Угу. От, сильно-сильно засипали, да, тобто буде якесь зараження, да? Але ви зупините хімічну реакцію. Угу. Ну, щоб бо... далі не горіти. Так. Ну, звичайно, ми розуміємо, що зараз ми зіштовхуємося з тим, з чим, можливо, в звичайному житті, ну, там, вдома, так, цього б не було. Може, один випадок, там, не знаю, там, на сотню. Але зараз це вже наші реалії. І нам це треба розуміти, реально. Що робити навіть при такому, якщо станеться, не дай Боже, і це. З приводу опіків, то є вони різні. Якщо, наприклад, це також опіки, які сталися через вибух, то ми теж розуміємо, що потрібно якимось чином на них реагувати. От холодна вода допоможе, так, на ваш погляд? Так, хоча би, так? Ми трошки градус можемо понизити, хоча б на перший випадок, а далі вже звертаємося до лікарів і дивимось, думаємо, як лікувати. Ну, є спеціальні пакети, да, охолоджувачі, тобто хімічна реакція, ви там роздавили, розчавили щось, можна накласти. Але це, знаєте, це, ну, тут у нас є там аптеки, лікарні, тобто, щоб швидко-швидко зреагувати, там, поїхати. Але, ну,
хлопців там цього майже немає. Ну так, звичайно, вони користуються тим, що є на сьогодні. Пане Сергію, ну і останнє вже запитання от з приводу того, як вам вдається, от, чи задоволені ви результатами того, що зараз проходять ті люди, які приходять до вас, що вони мають, який багаж отримують і чи використовують потім ті знання отак активно, як вони ну, можуть це робити. Так? Звичайно, нікому б не хотілося цього робити, але для того, щоб врятувати себе, своїх рідних та близьких, і ще і, можливо, і військових. Тому що теж бувають різні випадки. Багато волонтерів їдуть, відвозять щось, і там теж з ними може щось статись. Будь ласка. Ну, дивіться, на курсах я в кінці кожного курсу я кажу, дай Боже, щоб вам це не знадобилося. Ви навчилися, але ці навички просто бережіть при собі. Ті, хто проходять да, курси, так, вони навчаються, але постійно потрібна практика. Тобто практика, щоб люди постійно ці навички повторювали. Ті, хто пройшов, так, ну, ті, хто... У нас є інформація тільки від тих, хто їде туди, від військових. Да? І вони дійсно кажуть, що дякую, ну, ми навчилися, ми знаємо як, відрізнити Китай від оригіналів, там, від підробок, да? От, турнікети. І, в принципі, ну, хлопцям це рятує життя. Тобто в мене є один із моїх хлопців, з котрим я починав службу, і він отримав поранення. Я його вчив влітку. Він з цим справився. Ну так, а якщо це вже має свої результати, результати, коли людина сама вже знає, розуміє, так. Це ж уже який величезний досвід, це як добре, що людина змогла впоратися, і так би хто знає, як сталося, так? А тут він скористався, він зміг це зробити, і це от така от велика вам подяка, що ви навчили, і що змогли потім проконтролювати цей процес. Ну так, вже після, але все одно контроль таки від вас був. Я вам дуже дякую, так. Пане Сергію, що прийшли сьогодні до нашої студії, так хочеться побачити. Бажати міцного здоров'я вам, витримки, наснаги, ось і далі продовжувати вчити, і щоб користь була від того усього процесу. Дякуємо велике. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.